Новий броньований кулак України у цьому році складатиметься із 250 західних танків, на додачу до близько 550 радянських танків, які вже були поставлені або будуть надані в найближчому майбутньому. Кожен раз Запад відталкується від якоїсь провокації, щоб сформувати якусь фальшиву реальність. Серед тих, хто сформував українську бронетанкову коаліцію, Велика Британія, яка надає 14 Челленджерів 2, Сполучені Штати надають 31 Абрамс, Німеччина надає 21 Леопард 2А6, Німеччина разом з Канадою, Польщею та Іспанією і Норвегією надають 86 Леопардів 2А, Німеччина, Голландія та Норвегія нададуть 100 Леопард-1 і Польща, Чехія та Словаччина 550 танки Т-72 різних версій. Десята зустріч у форматі «Рамштайн» відбулася сьогодні в режимі відеозв'язку. Головна тема – постачання боєприпасів для ЗСУ, яких нині бракує і на передовій, і на складах у країнах Європи. Насамперед йдеться про артилерійські снаряди калібру 155 мм. В Україні потрібно мільйон таких боєприпасів, зазначив раніше міністр оборони Олексій Резніков. Про що ще говорили на зустрічі із підтримки обороноздатності України, дізнаємося у Михайла Прудника. Це політолог і керівник міжнародного відділу 5-го каналу. Отже, Михайле, доброго вечора. В Україну вже почали надходити сучасні танки «Леопард-2». Перші передала Польща. Чи говорили на «Рамштайні» про розширення танкової коаліції і наскільки бронемашин може розраховувати Україна? Ну, так, справді, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін підсумував результати так званої танкової коаліції. І за станом на зараз вже 9 країн долучилися до танкової коаліції, і вони погодилися надати Україні понад 150 танків. Пам'ятаємо, що на початку року, коли вона лише створювалася, то говорилося про 50-70 танків для України, і то це були збиралися по крупицям, то зараз ми бачимо, що країни погоджуються надати нам 150 танків, це вдвічі, а то й втричі більше, ніж від самого початку домовлялися, і це фактично 5 танкових батальйонів, нагадаю, за стандартами НАТО, десь приблизно 31 танк має бути в батальйоні. Це велика сила. І вже перші частини українських військових вже навчилися ними керувати. Це навчання відбулося і в Польщі, зараз обігають в Німеччині та Іспанії. Не фактично українці, які навчилися на цих танках, зможуть поїхати одразу на поле бою. Також говорили про збільшення виробництва боєприпасів. І в цьому контексті є обопільна згода, адже і Сполучені Штати, і одночасно і європейські заводи продовжують нарощувати виробництво боєприпасів. Мова йде як про натівський стандарт 155-мм калібру, так і про можливість виробництва радянських снарядів для тої техніки, яка ще є в Україні. Ну і водночас зараз, за словами Ллойда Остіна, всі країни кооперуються для того, щоб створити Україні сучасну інтегровану систему протиповітряної оборони. Якщо раніше кожна країна, кожен виробник робив окремо ці всі елементи, і на це знадобилося набагато більше часу, могли знадобитися роки, то зараз країни об'єднуються, інтегруються і разом виробляють для того, щоб пришвидшити виробництво системи ППО і якомога швидше надати їх Україні. Ну і за словами Ллойда Остіна, сподівається, що все необхідне, що Україна потребує, нададуть в короткостроковій перспективі зараз весною, ну і будуть надавати і надалі. Щодо авіаційної коаліції, чи є певні зрушення в цьому питанні? Сьогодні, власне, було засідання уряду Словаччини. Словаччина збирається нам передати міги, 11 мігів готові передати Братислава. Так от, це були не просто розмови, а вже перше засідання уряду, де провелися дискусії щодо цього питання. Поки що конкретного рішення не ухвалене, але паралельно і Польща погоджується передати нам винищувачі Міг-29, які в неї є на озброєнні. Ну і також мова йде про кілька країн, за словами Варшави, проводяться переговори. Нагадаю, що є подібні літаки в Румунії та Болгарії. Ну і тут варто зазначити, що хоча це і радянські винищувачі, які були передані там наприкінці 80-х-90-х роках, але в останні роки вони модернізувалися під стандарти НАТО. І там, власне, і вся
авіоніка зроблена за стандартами НАТО, ну і модернізовані для того, щоб ці літаки могли нести снаряди натівського зразку. Ну і так само зараз тривають дискусії щодо передачі Україні американських винищувачів F-16. Так от, сенатори від двох партій, республіканців та конгресменів, 8 сенаторів поставили фактично ультиматум голові Пентагону Ллойду Остіну, надіслали запит, і він має до кінця тижня оприлюднити таку інформацію, наскільки літаки F-16 можуть допомогти Україні в перемозі, наскільки реально передати ці літаки F-16, скільки часу знадобиться українцям для підготовки, щоб вони могли літати на цих F-16, ну і яка є доцільність передачі, скільки часу знадобиться, власне, на транспортування цих літаків. Тобто зараз сенатори і конгресмени продовжують тиснути і як на Білий Дім, так і на Пентагон, вбачаючи в тому, що Україні насправді потрібна сучасна авіація. Якщо не зараз, то за місяці треба вже починати готувати українських пілотів. Ну і до слова, минулого тижня двоє українських пілотів прибули на навчальний центр в Аризоні і зараз працюють на симуляторах. І, власне, американські військові подивляться, наскільки зараз, який зараз рівень українських військових і чого б можна було б їм передати українським пілотам для того, щоб їхні навички були ще кращими. Путін не остановится на Украине в случае своей победы. Он собирается двигаться дальше, и его следующей целью вполне может стать наш союзник по НАТО. Это означает, что американцы будут вынуждены сражаться и погибать на войне в Европе. Мы не хотим этого. Как и не хотим, чтобы американцы сражались еще и на Тихом океане, где мы, вне сомнений, хотим избежать войны с Китаем. Поддержка Украины должна послать Си Цзиньпину мощный сигнал в отношении его территориальных амбиций по захвату Тайваня. Другой момент, более тонкий, но не менее важный. В течение последних 70 с лишним лет у нас существовал ядерный баланс с Советским Союзом, а затем с Россией, который во многом помог обеспечить мирное сосуществование. И арсеналы обеих стран рассматривались как оборонительные. Но Путин угрожает использовать свой ядерный арсенал в наступательных целях, что является прецедентом, который, откровенно говоря, очень опасен для будущего мира и будущего человечества. Вряд ли до сих пор китайские военные планировщики, обсуждая возможность захвата Тайваня, рассматривали угрозу применения тактического ядерного оружия. Однако теперь они могут смотреть на этот вопрос по-другому. Вот почему так важно, когда мы думаем о мире, который мы собираемся передать нашим детям и нашим внукам, чтобы мы выиграли эту войну и объявили миру, что мы этого не допустим. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.